сьогодні в програмі. Бойовики знову обстріляли населений пункт Зайцеве. Лави Збройних сил України поповнили молодші лейтенанти. Флотські артилеристи відбили напад умовного противника. З великокаліберних мінометів бойовики продовжують поливати вогнем селище Зайцеве. Це було около 10 вечора, 22:00 десь. Ми якраз побіжали в погріб. В погребі тільки встигли спрятатися, і такий взрив був сильніший. Окна, і слышно було, коли стекла падали, сипались все. Ми це слышали, сидя в погребі. Вибиті шибки, понівечені крівлі, потрощені автомобілі та вирви від снарядів. В таких умовах доводиться жити місцевим мешканцям. Сьогодні було. Кожну ніч, починає десь з пол-восьмого, кожну ніч обстріли. Визначити, звідки вели вогонь, не завжди вдається відразу, тож спеціалісти проводять розрахунки. Якби ж хоч бачив, откуда летить, слышно, що б'ють, розривається, що воно, де. Попри постійні обстріли, залишати рідні домівки місцеві не збираються. Іван Петричак, Данило Іщенко, Олексій Мосійчинок. Час ще. На одному з військових полігонів Одещини відбулися ракетно-артилерійські навчання. За легендою, флотські артилеристи мали відбити напад морського десанту. Виконання бойових завдань в різних умовах погодних, так як можливо і літом при жарі, так само мороз при слякоті. Після повернення з зони АТО все рівно мобілізовані стараються себе далі проявляти, вдосконалювати. І на кожних таких навчаннях польових все проявляють тільки в кращу сторону. Надійний захист південних морських рубежів України – головне завдання. Бійці окремої берегової артилерійської бригади дали відсіч противнику за допомогою реактивних систем «Град», протитанкових артилерійських гармат «Рапіра» та гаубиць «Гіацинт». Тренувалися у три етапи. Артилерійські батареї по черзі вражали умовні морські цілі. Вогонь вели з відкритої позиції. Підрозділи діяли динамічно, злагоджено та впевнено. Повпряма наводка – це ми ціль бачимо. Разрывы, то есть, к примеру, цель видим, но мы стреляем не прямо дуло, как противотанковое орудие, а дуло чуть поднято вверх, и оно идет навесиком стрельба. Это так, если по-простому. Какая вообще эффективность вот именно этой пушки? Ну это большое снайперское орудие. На 28 900 можем стрелять, на 25 вложим в копеечку. Через сильний вітер бойовим обслугам додалося роботи у розрахунках. Помагають нам в этом нові, скажімо так, гаджети і електронне обладнання, ті ж планшети, метеостанції, тобі ж сокращають время ведення бою, скажімо так. И, соответственно, это дает большие плюсы для скоростности. Разом с досвідченими артилеристами тренувалися и новоспечені контрактники. Ну вот это все боевые товарищи, все прошли сектор. Вот у нас новый парень Вова. Если обратили внимание, мы его переводили в артиллеристы. Ну такая смешная традиция. Коллектив классный. Пацаны все, слава богу, что второй, что третий расчет. Слава Богу, скажу так, нам із колективом, із командуванням повезло. Командування військово-морських сил відзначило високий рівень вишколу бійців та злагодженість дій підрозділів. Тож південні рубежі держави під надійним захистом. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, Даніїл Вржеч, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бризля», часу ЧЕ. Сержанти і старшини, які проходили підготовку в Національній академії сухопутних військ, отримали своє перше офіцерське звання. Це уже другий такий випуск молодих офіцерів, котрим надали можливість застосувати свою вищу цивільну освіту у війську. У Збройних силах України я вже 13-й рік. Шлях був нелегкий. З солдата до сержанта. Так як моя цивільна освіта педагогічна, я спрямувала свою мету, щоб стати вихователем. І я буду заступником командира по роботі з особовим складом зенітно-артилерійської батареї при своїй частині. Протягом 3 місяців слухачі курсів військової підготовки здобули ґрунтовні знання, які допоможуть їм стати ефективними командирами.
Переважно тренувалися на Яворівському полігоні, де перевіряли теорію на практиці. Все склалося як найкращим чином, все вдалося, ми досягли поставленої мети, все чудово. Зараз чекає сім'я, вже молодого офіцера. Серед офіцерів є й учасники антитерористичної операції. Сергій родом із Донбасу. Під час активних бойових дій він зголосився піти до війська та проходив службу в різних підрозділах. Я бачив, як ворог бомбить наші села, наші домівки, як страждають наші хлопці військові. Тому як дійшла до нас третя волна мобілізації до Донбасу, я погодився, добровільно прибув до військового комісаріату і був на військову службу. Якщо Родина, Батьківщина нас направить до зони проведення АТО, я без вагань піду зі своїми товаришами. Уже за кілька днів офіцери прибудуть до своїх військових частин, де виконуватимуть завдання відповідного до свого фаху. Яна Садоніченко, Віктор Ануфрів, Віталій Рудковський, час ЧЕ. Відбувся випуск і в Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Вручаємо офіцерські погони сержантам, слухачам нашого університету, які за волею серця, за волею своєї душі прийняли рішення щодо подальшого проходження служби в Збройних силах України в складі офіцерського корпусу. Тут військовослужбовці теж опановували знання за фахом не тільки в теплих аудиторіях. Преподаватели, звісно, молодці, дали нам дуже такий зажатий строк, великий об'єм знань, який допоміг нам, в принципі, думаю, що поможе в майбутньому. Вот. Також були практичні заняття у нас на полігоні, прожили ми там 2 тижні. Вот. Дуже доволі курсами. І хотів сказати велике дякую преподавателям. У навчальному закладі вже розпочався новий набір слухачів. Яна Садовніченко, Віталій Саранцев, час ЧЕ. Громадська організація «Лондон Євромайдан» передала центру розмінування трасу «Шукачі». Це прилади для визначення місця розташування і глибини залягання струмопровідних комунікацій. Вартість одного такого пристрою – до 1000 англійських фунтів стерлінгів. У Ніжині військові інженери відзначили ювілей. 80 років тому тут було створено військову частину. До початку бойових дій на сході України центральна інженерна база перебувала на етапі розформування. Та нині вона не тільки поновила роботу, а й підсилена бойовим підрозділом. На базі нашої частини був сформований підрозділ, інженерно-технічний батальйон, який передислокувався в зону проведення антитерористичної операції, а саме Луганська область, місто Новоайдар. За півтора року їхнього існування вони обладнали більше 600 кілометрів оборонних споруд, відремонтували більше 250 одиниць інженерної техніки і на сьогоднішній день продовжують цю важку роботу. Є серед військовослужбовців частини і справжні герої. Так один із них захищав Донецький аеропорт. Особовий склад мого підрозділу теж приймає участь в зоні АТО, а саме ремонтний підрозділ займається евакуацією, ремонтом та відновленням інженерної техніки. До річниці в частині готувалися заздалегідь. Випустили книгу та пам'ятний знак. Урочистості та нагородження відбулися у Ніжинському драматичному театрі, артисти якого подарували ювілярам святковий концерт. Привітали військових і представники місцевої влади. Саме від військових залежить те, щоб ми жили в мирній, незалежній, вільній, спокійній країні, могли працювати, навчатися, виховувати дітей. Олена Кравченко, Олександр Штупун, Ігор Березинський, час ЧЕ. Незвичайний спосіб допомогти військовим вигадали львівські пластуни. Юнаки та дівчата з куреня Чорноморці та ордену Залізної Остроги влаштували благодійний бал-маскарад. Кошти від продажу квитків та сувенірів підуть на благодійну справу. Ми збираємо кошти для військових, а саме на їхню реабілітацію. Все, що ми зможемо зібрати тут, ми передамо для тих, хто цього потребує у військовому госпіталі. Представники львівського будинку офіцерів, дізнавшись про задум пластунів, запросили їх до себе. Я з великим задоволенням підтримав цю ідею і взяв участь в підготовці балу. На бал ми запросили наших військових, запросили учасників АТО. На свято прийшло чимало гостей. Хтось потанцювати і розважитись, а хтось похизуватись новою сукнею. Тож суму для
лікування поранених зібрали вагому. Пластуни надалі планують проводити благодійні акції. Іван Петричак, Олексій Мазурін, Чаще.